Ефір політики UA триває. Друзі, вітаю всіх, хто до нас щойно долучився. Дякую за вашу увагу. Ну, а ми далі говоримо про захист військовослужбовців. Вітайте мого гостя Володимира Трофименко, заступника голови Держслужби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Пане Володимире, зазвичай, коли приходять до нас на ефір, то хочуть розповісти, звернутися стосовно проблем, стосовно заяв, стосовно пропозицій. Давайте говорити про вашу структуру, Держслужбу спеціального зв'язку та захисту інформації України. Вже з однієї назви зрозуміло, що дуже важлива робота, однак розкажіть нам детальніше, чим саме ви займаєтесь? Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації, перш за все, займається урядовим зв'язком, займається забезпеченням конфіденційного зв'язку, забезпеченням захисту у сфері кібербезпеки. Ну і у відповідності до закону про Державну службу спеціального зв'язку у нас 92 функції. Ну так, чимало. Стосовно кібербезпеки, пане Володимире, от скажіть, на якому вона стані, тому що дуже часто у світлі війни з Росією на нас здійснюються хакерські атаки. Трошки не мій напрям, це більше відповідає інший заступник, але хочу сказати, що на сьогоднішній день ми маємо досить потужні можливості по кіберзахисту. Угу. І якщо подивитися на останні хакерські атаки, то в більшій своїй частині якраз Держспецзв'язку відновлювала напади, наслідки після хакерських нападів на сайти президента, сайти органів державної влади і так далі, тому подібне. Тоді, і здійснюється постійний моніторинг вразливостей, які є в мережах. Тоді ви більше опікуєтесь конфіденційністю інформації, наскільки я зрозуміла? Не зовсім так. Там є досить багато напрямків нашої діяльності. Один із напрямків, який суттєво значення має, це якраз урядовий зв'язок. Тобто ми забезпечуємо зв'язок президента України як головнокомандуючого з іншими органами державної влади. Крім того, одна із напрямків, яку ми здійснюємо, це здійснення конфіденційного зв'язку. І зараз іде якраз побудова і національної телекомунікаційної мережі, і створення національного центру резервування даних, які будуть використовуватися, перш за все, всіми органами державної влади. Пане Володимире, а це якось пов'язано і пов'язується із діджиталізацією, коли все оцифровується? Наразі ви також приходите. Якраз це напрямок діджиталізації і спонукає нас для переходу від різних систем, там, аналогового телебачення, аналогового зв'язку до цифрових напрямків. І якраз в зв'язку з тим, що ми виходимо в такий простір, ну, і все населення, і людство виходить в сфері діджиталізації на той рівень, що якраз забезпечення доступу до особистої інформації є один із самих великих пріоритетів. Я правильно розумію, що 80% працівників Держслужби – це працівники військові, це військовослужбовці, так, це військовослужбовці, які забезпечують і на фізичному рівні, так і в інформаційному просторі безпеку України. Тема у нас звідси випливає – захист військовослужбовців. От соціальне забезпечення ваших працівників? За останній рік ми значно покращили соціальне забезпечення працівників. Чим це було викликано? На сьогоднішній день у сфері національної безпеки та оборони Держспецзв'язку знаходилось на останньому місці по соціальному забезпеченню. Чому так було, мені складно сказати. Це до цього року, до 2021? До 2021. У 2020 році ми почали системно роботу з цього приводу. Десь до 25% ми змогли підняти заробітну плату від військове забезпечення військовослужбовців та держслужбовців, які працюють в службі в Держспецзв'язку. На сьогоднішній день ми дуже серйозно займаємося забезпеченням житлом військовослужбовців, тому що мотивація наших працівників, вона повинна бути не тільки патріотична, а вона також повинна бути ще й матеріально забезпечена. Тому що гарний фахівець кіберзахисту на ринку, він коштує
десь там 3-5 тисяч доларів в місяць. А у нас заробітна плата орієнтовно зараз 20-30 тисяч гривень. І для того, це 2021 року? Це вже 2021 року. І для того, щоб він залишився у нас працювати, ми повинні чимось його мотивувати. І крім того, що коли перший контракт там, 5 років після навчання приходить військовослужбовці, то ще там є патріотизм, бажання захищати батьківщину, то потім уже з часом ми повинні чимось його мотивувати, щоб він не йшов у комерційні структури. Тобто, якщо порівнювати ці служби безпеки України зі службою розвідки, ви вже зазначили, що на останній... Якщо брати орієнтовно, то я навіть не орієнтовно, а скажу точно, якщо у нас орієнтовна зарплата середня там 20 тисяч гривень, то Служби безпеки України це десь 26-28 тисяч. В управлінні державної охорони це десь 35 тисяч гривень. У Службі зовнішньої розвідки це більше 40 тисяч гривень. І так само фінансування, яке було до цього часу стосовно забезпечення житлом військовослужбовців, якщо ми за останні 5 років отримали приблизно 32 мільйони з бюджету на будівництво або купівлю на вторинному ринку нерухомості, то Служба безпеки за цей час отримала 600 мільйонів гривень. Тобто вам не зрозуміло, звідки така формула, так, як вона закладається по заробітним платам? І чому, ви кажете, до 2021 року особливої уваги на службу спецзв'язку та інформації ніхто не звертав? А служба, вона не є правоохоронним органом, тому на неї так особливо не звертається увагу. І те, що вона робить, це, так би мовити, тихе виконання завдань. Але ж ви забезпечуєте кібербезпеку. Так, це тихе виконання завдань. І кібербезпека якраз почалася, поняття необхідності захисту, воно тільки останні роки почало в суспільстві масово підніматися ці питання. Як розпочалася війна, тоді це питання активізувалося. Як почалася війна, ми тоді побачили, що інформаційна війна, вона не менш важлива, ніж війна на полі бою. Це точно. Пане Володимире, стосовно виділення житла для ваших фахівців, яка ситуація? Тому що якщо порівнювати з військовослужбовцями, які воюють на фронті, також вони повертаються, вже це ветерани АТО, ООС, вони повертаються сюди і не завжди все так добре, як хотілося б. Не завжди їм виділяються земельні ділянки. Ну, наверное, вірніше сказати, що зовсім не так, як хотілося. На сьогоднішній день у нас в черзі стоїть на серпень місяць 2021 року черга військовослужбовців, які хочуть отримати житло, 1537 осіб. Із них десь біля 40% це пільгова категорія військовослужбовців. Більше 400 осіб, які пройшли, брали участь або в АТО, або в ООС і мають якби, пільгові підстави для отримання житла. За останні 5 років сумарно було придбано житла та був один інвестиційний договір в місті Одесі по будівництву житла. 176 квартир було отримано сумарно за останні 5 років. До цього ще раз 176. За останні 5 років? За останні 5 років. Із них 58 квартир в Одесі, які були отримані в результаті інвестиційного будівництва на землях, які належать до сфери управління адміністрації Держспецзв'язку. А скажіть, якщо по регіонам, які землі і де саме вони належали саме Держспецзв'язку? По регіонам у всіх обласних центрах і багато де по інших невеличких містах землі належали або управління, або Держспецзв'язку, або підприємства, які сходять до сфери його управління. Ну, наприклад, концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, він має у всіх обласних центрах свої земельні ділянки. Тому що раніше це радіопередавальні центри, вони займали досить велику територію у зв'язку з тим, що антенні поля були там певні глушилки, там засоби протидії інформаційному нападу інших країн і так далі, і тому подібне. І ці території виділялися в часи Радянського Союзу, це як державна власність була, і вони відносились до державної власності, і вони виділялися для функціонування цих підприємств. В чому зараз камінь спотикання з виділенням землі? Ну, з виділенням землі, тому що її нема. Місцева влада майже у всіх містах, де ми звертаємося, досить проблематично виділяє нам земельні ділянки.
тому що їх і фактично лишніх немає. Тому що землі немає, що ви маєте на увазі? Земля в оренді вся чи де? Ну, ні, яка відповідь земля надається? Немає в наявності вільних земельних ділянок для будівництва. А як так виходить, держава зобов'язується? І надає гарантії, а по факту... Держава надає гарантії, але це вже землі комунальної власності. І місцева влада вважає, що землі комунальної власності належать тільки громаді і до держави мають досить опосередковане відношення. Добре, тоді як вирішувати дану ситуацію? На сьогоднішній день ми вирішуємо, так само ж звертаючись до мерів, відповідних міст, де знаходяться наші підрозділи, тому що не в всіх тільки обласних центрах ми знаходимося. У нас є територіальні вузли урядового зв'язку, які знаходяться в більш віддалених місцях, то в деяких випадках місцеві влади йдуть на зустріч, в деяких ні. Ми використовуємо на сьогоднішній день свої землі, які належали державі, а були в управлінні Держспецзв'язку або підприємства, які входять до сфери управління Держспецзв'язку. Але з цим питанням також у нас є досить багато складнощів. Пане Володимире, до 2015 року, до моменту, поки не відбулася децентралізація, хто даним питанням опікувався, як воно вирішувалося в плані виділення земельних ділянок? Особливо ніхто не... І мене на увазі, чи змінилася ситуація, чи це так було завжди? Раніше так було. Раніше особливо ніхто не опікувався тим, щоб Держспецзв'язку будувала свої будівлі та закривала обов'язок забезпечення військовослужбовців житлом. На сьогоднішній день, десь уже з 15-16 рік, почалися якби, перші спроби і в Одеське територіальне управління якраз отримало землю на нашій території, на нашій землі, яка належала радіопередавальному центру, через шляхом погодження в обладміністрації отримали невелику земельну ділянку, там інвестор збудував житло і отримали там 58 квартир сумарно. На сьогоднішній день ми цим займаємося досить серйозно, тому що побудова на нашій землі, яка належить державі і в сфері управління Держспецзв'язку, якраз ми закриваємо питання забезпечення військовослужбовців, тобто соціальний захист військовослужбовців. Ми не покладаємо додаткові витрати на платників податків і на державний бюджет. Ще раз, це робиться за ваш рахунок? Це робиться, ми там, де є вільна наша земля, і яка вже не використовується, яка належить службі Держспецзв'язку, або вона належить державі, але знаходиться в управлінні Держспецзв'язку або підприємств, які входять до сфери Держспецзв'язку. Це в основному це концерт радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Скільки такої землі, пане Володимире? На сьогоднішній день десь приблизно гектарів 120. Залишилося. Угу. Але вони більш-менш проблемні, тому що раніше вони не оформлялися. І в зв'язку з цим, під час розмежування землі, місцеві влади вважають, що це стала земля їхня. Це вже їхня, так. Дивіться, 1537 осіб на сьогодні в черзі. Загалом, скільки необхідно простояти в черзі, так, аби по справедливості отримати свою земельну ділянку? Зараз без бюрократії і цих от справ. Дивіться, в залежності від того, що робити. Якщо не робити нічого і отримувати з бюджету, от в цьому році у нас самий великий показник, ми отримуємо десь близько 24 мільйонів гривень на закупку житла для військовослужбовців, це ми отримаємо при гарному розкладі десь 50 квартир. Усього? Ну, да, це на рік. Угу. Можемо порахувати. Якщо ж займатися тим, що робимо ми за прошлий, за 2020 рік і початок 2021 року вже провели три інвестиційних конкурси, вже є три переможця, і на протязі трьох років буде побудовано десь приблизно, ми розраховуємо, що ми отримаємо з цього інвестиційного договору 180 квартир. І в наших планах якраз провести ще там найближчим часом десь 5-6 таких інвестиційних договорів, щоб на протязі там 2-3 років ми могли закрити досить велику кількість осіб, які стоять на черзі. Ну, а як щодо порозуміння з місцевою владою, є ті громади, які йдуть на контакт? У нас були самі великі і самі проблемні громади, це була Одеська та Львівська, тому що місця, де знаходились наші підрозділи, які потім стали лакомими для
певних осіб, вони знаходяться в досить гарних частинах міста. І в зв'язку з цим у нас на сьогоднішній день по цим двом громадам йде 6 судових справ. І Національна поліція ще й проводить по Одесі кримінальну справу, здійснює. Але на сьогоднішній день ми вже ведемо перемовини з містом, з Одеською громадою, тому що у них проблема, там є незаконна забудова на нашій землі, і паралельно вони відвели у прошлому році ще одну земельну ділянку для будівництва школи, тому що якраз на тому мікрорайоні настроєно досить багато житла, а школа не була запланована. Господарський суд скасував рішення Одеської міської ради як незаконне, і на сьогоднішній день ми ведемо з ними перемовини, ми, як будь-яка державна установа, ми розглядаємо, що потреби громади – це також потреби держави. І у нас зараз ведуться перемовини, що міська рада компенсує нам вартість земельної ділянки шляхом надання, швидше всього, зараз вони розглядають це питання шляхом надання квадратних метрів житла для військовослужбовців, а ми відмовимося від даної земельної ділянки для побудови школи. І ми зараз розглядаємо ще технічну можливість перенесення наших радіопередачів на інші вежі. Те ж саме у нас зараз, вчора я якраз мав зустріч у Львівській міській раді стосовно тих проблемних питань, які у нас виникли у Львові. Є певні напрямки, як би нам вийти з цієї ситуації, тому що ми відкриті для діалогу, і якщо є можливість технічного перенесення наших об'єктів, і для того, щоб громада отримала з цього певний зиск для її розвитку або там для якихось інших цілей, то в зв'язку з цим ми завжди готові розмовляти. Пане Володимире, наостанок, будь ласка, чи є у вас розуміння, от ви кажете про цю чергу, так, 1537 людей, за скільки вона сформувалася і за який час можна розв'язати дане питання? Вона сформувалася з моменту початку, з 2007 року. Служба виділилася з складу Служби безпеки України, і от з 2007 року вона вже там мала відповідну чергу. Ну, вона не збільшується? Ні, вона ж... Вона йде у бік зменшення все-таки? Ні, вона не йде. Приходять нові люди, стають на чергу. Вона потихеньку-потихеньку виростає. Але для того, щоб її зменшити, треба будувати житло або отримувати бюджетні кошти на його або побудову, або закупівлю. Ми пішли трохи іншим шляхом, тому що ця проблема не тільки у нас, ця проблема дуже велика у Міністерства оборони, оскільки в свій час державні землі не мали того оформлення, яке потребує по законодавству зараз. В зв'язку з цим досить багато маніпуляцій з цими земельними ділянками. Ми пішли тим шляхом, що ми хочемо максимально пройти через інвестиційне будівництво і ті землі, які належать Держспецзв'язку, реалізувати якраз, щоб не покладати додаткові витрати бюджету для реалізації забезпечення наших військовослужбовців. Ну, я вважаю вам, пане Володимире, аби все вдалося втілити. Дуже дякую. У нас одна позиція тільки вперед. Молодці. Володимир Трофименко, заступник голови Держслужби спеціального зв'язку та захисту інформації України, говорили про захист військовослужбовців. Друзі, дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами, аби бути у курсі політичного життя держави. Побачимося.